То яскраве сонце і температура вище нуля, то дощі з переходом у сніг і мороз. Цілу зиму у Тернополі та області тримається нестійка погода. А з переходом на весну вона стає ще примхливішою. Через це метеозалежні люди відчувають дискомфорт. Нема сили, ти все давай. Помаленьку йду, голова крутиться, ти все. Ага. Так воно буває. На мене не впливає. Тиски, зараз скаче тиски. Головокружіння, голова болить. Ну, різні симптоми. Дехто вже знає, як лікуватися вдома, дехто за допомогою поспішає до сімейного лікаря. У перехідний період, розповідають медики, кількість звернень пацієнтів зростає. Зараз люди найчастіше приходять із застудними захворюваннями та скаргами на тиск. Такий перехідний період, коли змінюється температура, вологість, швидкість вітру, циклони, антициклони, більшість пацієнтів відчуваються на собі. Відсотків 20 – це таки фактично є метеозалежні люди. В більшості це є хворі з хронічними серцево-судинними патологіями, захворюваннями суглобів, хребта. Різка зміна температури впливає на всіх, незалежно від віку, каже Ольга Сковронська. Взагалі, отака метеочутливість, метеозалежність, вона більше характерна для жителів міста. Бо сільські жителі, вони більш загартовані, частіше бувають на свіжому повітрі, і вони менше є чутливі. А от міські жителі більше схильні до поганого настрою, таких депресивних станів, а в нас більш забруднене повітря, і тому ми є більш чутливими. У дні, коли погода різко змінюється, не треба обтяжувати себе важкою роботою. Людям з хронічними захворюваннями варто тримати ліки при собі. Найкраще цей час провести в спокійному темпі. Найменший вплив різкого перепаду температури відчувають ті, хто дотримується здорового способу життя, кажуть медики. Тому рекомендують вживати збагачену вітамінами їжу, якнайбільше часу проводити на свіжому повітрі та загартовуватися.